Лиманський напрямок. Самохідна артилерійська установка «Богдана-2С-22» відпрацьовує по живій силі ворога. Гаубиця стала першою вітчизняною САУ, що розроблена під стандарт країн НАТО. Її калібр – 155 міліметрів. Як не крути, 152 і 155, вони майже одинакові боєприпас. Але залежить від самої марки 155-го калібру. Є снаряд, який, на якому там розльот осколків до 400 метрів, є до 200 метрів. Але, як показує практика, якщо йде пряме попадання в ціль, чи це жива сила, чи це ударна сила і розльот осколків. Цей екіпаж працює на САУ «Богдана 2.0». Це свіжа модифікація гаубиці. Бійці кажуть, установка комфортніша, має підвищену прохідність і досконаліший комп'ютер. Це пульт управління органами машини, тому що вона ж не повністю слажується сама. Діється автоматично, вона згортається, розгортається автоматичному. Ти більше нічого не робиш. І є, ти включаєш тестовий режим, і ти можеш самі органи, сам віддільно її включати-виключати. Кабіна САУ «Богдана» виглядає досить просторою, гарно обладнаною. І у мене таке відчуття, що я знаходжуся в хорошій іномарці. Росіяни вже не раз намагалися вполювати «Богдану», розповідає Денис. Він водій самохідної гаубиці. Дуже трудно було виїхати, тому що постійно був обстріл. За нами слідили. Я приходив вночі, забирав машину, пробили нам колесо. Не було можливості поміняти, доїхали на пробитому. «Богдану» прийняли на озброєння української армії лише 2 місяці тому. Додаткові випробування вона проходить уже безпосередньо на полі бою. Наші співбесідники кажуть, установка дає точний результат. В більшості працюємо осколочно-фугасними, але коли нам дали касетні боєприпаси, то і ними працюємо. І точність... Що на тих. У нас 90% всієї роботи – це попадання в цілі. Попадали по складах з боєприпасами, по складах з ГСМ. По живій силі і просто не врахувати вже, скільки було стрільби і скільки ворога полягло від наших рук. Поки пишемо інтерв'ю, екіпаж отримав координати нової цілі. Вирушаємо на бойову позицію. Сьогодні врожайний день, жартують військові. Вранці вже влучно поцілили по ворожому танку на переправі, а напередодні знищили склад боєприпасів росіян. Гармата! Постріл! Хлопці, дивіться враження про після роботи. Ляхто. За день бійці іноді відпрацьовують по 100 снарядів, а то й більше. Перший бій їде ще трошки страшновато, коли вже перший стрельно, то вже все адреналін піднімається і хочеться роботи. Головне, щоб лягало тоді, куди треба. Військові зізнаються, кожне вдале влучання для них – маленька перемога, яка обов'язково стане частиною великої перемоги України над російськими загарбниками. Ніна Коломієць, Олена Гаврилюк, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».